Але от таким от чином вирішили, що вони є центральною садибою, вони відібрали статус освітянського округу, який якби завжди 10 років, наскільки ми знаємо, був у Подорожненській школі. Якимось чином буквально за одну ніч ми проснулися і дізналися, що цей статус вже був. Люди по дорожі дізналися про те, що нас об'єднує. Перспективний план розвитку об'єднаної територіальної громади був вже на затвердженні в Кіровоградській обласній раді. І, ну, звичайно, після цього село вибухнуло. І вибухнуло яким чином? Люди стали збиратися на сходки. Голова зрозумів, що трошечки поспішив, що треба таки все ж таки спитати у людей. Пішов по сходкам, ви сам скликав цих людей. Люди стали говорити, що ні, такому об'єднанню ми не будемо об'єднуватися. Але скільки б люди не кричали, скільки б люди не голосували, знаєте, як ото процес іде. Собака гавка, караван іде. Приїхало до нас начальство з району, Твердовський Сергій Сергійович переконував людей, що ви не переживайте, буде ще референдум. Якщо ви хочете, наприклад, до Світловодська, ви можете туди подати заявку, і по цьому поводу буде референдум. Але от ми опять дізнаємося, що ніякого референдуму у нас не буде, зборів загальних у нас не буде, що долю нашого села і долю нашої громади, нашого майна, нашої власності вирішили буквально голова села Воропаєв Володимир Володимирович і син депутатів. А взагалі депутатський корпус складається з 14 депутатів. От тепер і розумієте, яким чином повинна поступати громада з цими людьми. У нас було 14 серпня 2016 року були загальні збори громадян. На цих зборах було присутні 826 чоловік. Наші старожили, яким за 70 років, вони говорять, що вони на своєму віку не пам'ятають, щоб скільки подорожан в одному місці в один день зібралося. А скільки всього на території? Всього на території, ну, скажімо, в селі Подорожньому проживає 1600 чоловік, це разом з дітьми. Дорослого населення, які від 18 років, це, ну, від них мінус 300. Ну, це ви назвали по сільській раді загалом? По сільській загалом 1800 населення. Так от, за те, щоб не об'єднуватися із Великоросійською об'єднаною громадою, проголосувало 850 чоловік. Я вам можу продемонструвати, якщо вам, для того, щоб не були мої слова голослівними, я сьогодні спеціально привезла, щоб ви це побачили. Копії 850 чоловік. Це дві третини дорослого населення села Подорожнього, які сказали ні такому об'єднанню. Але воно триває. На сьогоднішній день питання, я так розумію, про утворення Великоросійської об'єднаної громади стоїть на порядку денному. Наше районне начальство це питання не знімає. Людей давлять, людей купляють, людей залякують. Депутат Подорожненської Світловодської, депутат Подорожненської ради, яка проголосувала за таке об'єднання, написала заяву про відкликання свого голосу і пояснила, чому. Вона сказала, що я змушена була так голосувати, тому що мені сказали, якщо я так не проголосую, мене знімуть з роботи. А ми питаємо, а чому тепер, Альона, ти пишеш заяву? Тому що я, каже, поміняла роботу, тепер вони мені нічого не зроблять. Тепер на яких депутатів посилається голова сільської ради? На тих депутатів, які напряму залежать від його волі. Це секретар сільської ради, це землевпорядник сільської ради. Як можуть ці люди голосувати, якщо їхнє робоче місце залежить від голови? Тепер депутат сільської ради, який є директором будинку культури, але також напряму залежить від голови сільської ради, і голосував проти об'єднання, на сьогодні звільнений із роботи. Звільнений таким чином, що у трудовій книжці стоїть запис, 25 травня його звільнили, а іще середині августа він ходив на роботу, проводив день села, отримував зарплату. Ви розумієте, що відбувається? Який тиск відбувається на людей? Скажи, будь ласка, громада має бути прибутковою, якось там мати певні надходження? Від чого сільська рада має надходження? Ну, наші головні надходження, вони йдуть від землі. Про кількість землі є ці документи, але я так розумію, що ці документи потрібно
потрібно перевіряти. Тому що, щоб отримати якусь інформацію від голови, це потрібно, не знаю, битися ніби ми у зоні військових дій. І інформація всю треба ще перевіряти. Але я вам хочу сказати одне. Велика Андросіївська громада, сільська рада, вона по кількості землі має набагато менше, ніж Подорожня. Їх фактично немає землі. Їхні землі в більшій степені залиті, коли створювалися Кремінчуцьке водосховище, вони залишилися під водою. Тому наша громада більша по кількості населення, наша громада більша по кількості землі, наша громада ближче до районного центру, і має більш розвинену космічну інфраструктуру, але нас чому приєднують до Андросіївської громади? Хто так рішив? Чому так рішили? Чому не спитали людей? Це дуже велике питання, дуже велике питання. Рудникова Наталія Анатоліївна, я голова ініціативної групи села Подорожньо. Документи, які це підтверджують, у мене також собою. Рудникова. Я можу підтвердити вам цей факт, коли проводили загальні збори, коли проводили збори, вони запрошувалися громада, брав участь в цих загальних зборах. Присутній був, є відео викладено повністю, відзняти всі ці збори. Я можу підтвердити, що дійсно фактично сільський голова плюс 6 депутатів, тобто того 7 осіб. Ні, 7 депутатів, але одна відкликалася. Ну, я вже зараз кажу, що сільський голова плюс 6 депутатів всімо прийняли рішення, яке вони вважають, переважає рішення більше 800 членів громади. Ну, це абсолютно совєтські методи адміністративно-командної роботи. Ми називаємо цей закон про добровільне об'єднання, взагалі називаємо примусовою колективізацією. В грудні 2015 року в Верховну Раду був внесений законопроект Єгорем Соболєвим, хто там ще цей, Руслан, як це юрист? Власенко, так. Вони внесли законопроект, який ми називаємо вже взагалі закон про концтабори, там де приймається рішення, що якщо громади не хочуть йти, то ми віддамо повноваження взагалі адміністрації, вони взагалі у бидла не будуть питати. Білі плями, да, щось таке? Що їм робити, да, ми їх просто в стойло поставимо, щоб вони помічали. Так в законі це таке? Да, да. Тобто, ні, це я так коментую, що людей сприймають як забитку. Тобто людей не потрібно питати, що вони хочуть, а якщо вони не хочуть, значить ми їх примусово поставимо. Ну, в даному випадку це якраз демонстрація є цієї ситуації, коли більше 800 людей на зборах, на загальних зборах, відповідно до 1993 році є постанова Верховної Ради, де є було стверджене положення про проведення загальних зборів територіальної громади села. Тобто вони відповідно цього положення провели свої загальні збори, висловили свої незгоди, але утаємничено від них, очевидно, під впливом свого місцевого Карабаса-Барабаса, значить, маленьких місцевих олігархів, хочуть роздерибанити майно громади. Відповідно, вони абсолютно плівательськи ставляться до висловлення побажань самої громади, і натомість вони приймають всімох рішення, на жаль, на превеликий жаль, це рішення аж по підручки швидко підловлює. Обласна державна адміністрація вносить і каже, що громада вирішила. Громада нічого не вирішувала, тому що реально це вирішила купка із 7 осіб, а група людей, які складають 2/3 територіальної громади, категорично проти. Ми вважаємо, що це пряме порушення Конституції і законів України. Взагалі за таке треба притягувати до відповідальності за шахрайство і маніпуляцію. Дякую.